21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Саме стільки мішків і приблизно 20 тонн батарейок назбиралося за 4,5 роки в Дніпрі, а загалом Україною – 40 тонн. І це лише попередні підрахунки. Це дві фури і єдина можливість позбавитися їх зараз – відправити за кордон. Для розуміння ціни, знову ж таки, знаючи, що це приблизно 400 євро за тонну плюс транспортування, це в районі 600 тисяч гривень – мільйон гривень. Це щоб переробити тільки ці батарейки. Такі кошти не дістане з свого бюджету жодна компанія просто так. Вони мають бути закладені в ціну нових батарейок. Саме в цьому основна ідея волонтерів, які почали працювати з проблемою. Ціну батарейок пропонують закласти переробку максимум 5% від того, що експортується в Україну. Елементи живлення подорожчують, але на 5-10 копійок не більше. Без співпраці з крупними імпортерами проект не втілити ніяк. Із складу основного батарейки ніколи не від'їжджали. Тобто, фактично, весь час, коли існує збір батарейок в Україні, він завжди існує на склад. Навіть завод «Аргентум» ніколи не переробляв в повноцінному масштабі батарейки. Це було тільки пілотний проект. Львівський завод оголосив про нерентабельність ідеї ще у 2016-му. Альтернатив в Україні нема, та й перспективи будування заводу з переробки в найближчому майбутньому примарні. Для його подальшого функціонування потрібно збирати не тонну на місяць, як зараз, а значно більше. Але про переробку в Україні зараз і мова не йде. Те, що вже зібрали, треба швидко вивезти за кордон. Бо якщо зберігати батарейки надто довго, переробка може стати неможливою. Адже мало зібрати, треба ще відсортувати матеріал за типами. Оцю батарейку, ймовірно, переробити буде вже неможливо, тому що ми не бачимо ніяких маркувань на неї і не зрозуміло, якого вона типу. Тому, ймовірно, що її сценарій – це бути захороненою на полігоні небезпечних відходів. Зараз волонтери міркують, чи не призупинити збори, бо їм надсилають у Дніпро, а ще у Київ об'єми, за зберігання яких на складах доводиться платити. І збільшувати їх до вирішення питання з утилізацією не бажано. Але Тарас Іванов, новини 9 каналу.